Ходімо ловити монстрів! Монстри в темряві! Єй! Ми будемо ловити монстрів. Будемо ловити монстрів. Монстри в темряві. Монстри в темряві. Я не боюся, яка гарна ніч. Страшна ферма попереду. Страшна ферма попереду. Не можна переліціти, не можна підкопатися. Але все ж таки можна у нього зайти. Ми будемо ловити монстрів. Будемо ловити монстрів. Монстри в темряві. Монстри в темряві. Я не боюся, яка гарна ніч. Будинок з привидами тут. Будинок з привидами тут. Не можу над ним пройти, не можу під ним пройти. Але все ж таки можна у нього зайти. Ми будемо ловити монстрів. Будемо ловити монстрів. Монстри в темряві. Монстри в темряві. Я не боюся, яка гарна ніч. Тут високі сходи. Тут високі сходи. Не можу над ними пройти, не можу під ними пройти. Краще поліземо на них всіх. Ми будемо ловити монстрів. Будемо ловити монстрів. Монстри в темряві. Монстри в темряві. Я не боюся, яка гарна ніч. Страшна темна кімната тут. Страшна темна кімната тут. Не можу над нею пройти, не можу під нею пройти. Здається, нам треба туди увійти. Ми будемо ловити монстрів. Будемо ловити монстрів. Монстри в темряві. Монстри в темряві. Я не боюся, яка гарна ніч. Тут так темно. Тут так темно. Я бачу страшні очі. Я відчуваю пухнасту шкіру. Я відчуваю холодний ніс. А я відчуваю гострі зуби. Це монстр! Біжи з кімнати! Залазь по сходах! Біжи з дому! Бігайте по фермі! Біжи з будинку! Зачиніть двері! Біжи вгору сходами! Залізь під мамино ліжко! Ми вже в безпеці? Дітки, наступного разу давайте ловити метеликів!